Коли почуєш ти бандури плач, і біль, і туга нишком так торкнеться серця, ти не її, мене за те пробач, то її струнами душа моя озветься. Я чую музику в собі, подібну благовісту, сплав ніжності і надлюдської муки, і радості буття, і зазивання раю, і, як завжди, надії, звуки солодким щемом б'ють у душу, ранять. О, музико, живи моїми нервами, живи! О, музико, ніколи не згасай, бо ти благословення неба. На сцені лауреат обласного фестивалю конкурсу «Дебют», дипломати міжнародного конкурсу фестивалю кобзарського мистецтва «Дзвени Бандуро», дипломати всеукраїнського 18-го та 19-го фестивалей кобзарського мистецтва імені Миколи Лисенка «Дзвени Бандуро», дипломати фестивалю конкурсу українського та польського мистецтва, ансамбль бандуристів Богуславської дитячої школи мистецтв «Вишневий цвіт», художній керівник та диригент Світлана Юрівна Задоя. Ніколи не забути крик душі, що лине у віки. Музика Олександра Білаша, слова Павличка: «На Чорнобиль журавлі летіли». Thank you.
Подивіться, Україна, всі майбутні козаки, вітаємо! Такі наші юні артисти.